вже рік при владі президент України Володимир Зеленський мав би відповісти на всі ті питання, які сам задавав рік тому, кандидуючи в президенти України. Тоді ставилося питання конкретно. Війна має бути зупинена. Ми вже маємо рік часу, коли кожного дня обстрілюють наші позиції. Кожного дня ми маємо поранених або вбитих. І тільки в січні місяці понад 12 загиблих. І це більше, ніж в аналогічний період в минулому році. Війна продовжується, хто на цьому заробляє. І це головне сьогодні питання, яке треба задати нинішній команді президента Зеленського. Друга позиція – соціальна складова. Де очікувані $1000 пенсії? Де $4000 заробітної плати для вчителів? Де низькі тарифи? Де комфортні умови для життя кожного українця? Всі ці виклики сьогодні стоять перед новою командою. І хотів би зазначити в контексті сьогоднішніх подій, які відбуваються у українському парламенті, що зміна складу Кабінету міністрів і обличчя прем'єр-міністра України не знімає відповідальності, персональної відповідальності з президента України Володимира Зеленського за зовнішню і внутрішню політику нашої держави. Продовж кількох останніх років 1 березня відбувалася індексація пенсій для практично найбільш незахищеної категорії українців – пенсіонерів. В цьому році уряд відмовився реалізовувати цю ініціативу. І через те, напевно, люди, котрі зініціювали встановлення бікбордів «Кінець епохи бідності», хотіли би запитати, чим їм зараз розраховуватися за комунальні послуги, за які гроші їм купляти хліб і харчування. Сьогодні для нас є вимогою від президента виконувати свої передвиборчі обіцянки. І це питання буде предметом звернення Тернопільської обласної ради, яке відбудеться завтра.